Друзі, хто дивиться, зробіть два кліка по екрану. Тап-тап, це буде вподобайка. Будьте щедрі на вподобайки, друзі. Дуже файно є. Так. І тепер продовжуємо з клубочком. Що ви там чатиком? Начебто всім відповіла. Начебто всім. Одразу пальці так нагріваються нещадно. О, це ж треба. Наша пісня гарна й нова. Так. Це ж так гарно йшло. Так. Є. І. Дякую, Яночка. Друзі, дякую за вподобайки, дякую. Ця ситуація знову. Ось так рівно посередині моточка промотуємо кілька разів. І тоді, де б не була насправді зараз ниточка, куди б вона не мала рухатися, все одно маємо. Файно йде моточок все одно. Розпускаємо. Розпуста. Так, і на солоденькі лишила ось цей моточок, незвично намотаний. Якось він так, форма око, так? Тут більш сплющений, тут тримається. Або це така форма намотки, або це фабрична намотка. Більш того, тут як рівнесенько, бачите, лежить кожна ниточка дуже рівнесенько, бачите, не перекручене. Натомість, як тут нитки лежать, перекручені всі, кожна. Йой, в кого це шоколадка? Ай-яй-яй.